Привіт, друзі! Всіх вітаю на нашому каналі. Ну що, я продовжую модернізувати свій двохкорпусний плуг 2 по 25. Замінив я польові дошки, дуже зношені вони були, особливо ця передня. І передня, бачите, вона коротша тут сантиметрів, мабуть, на 5, на 6. Значить, думав, чи купляти сюди текронові та поставити протестувати, чи поставити заводські металеві, а потім зовсім передумав по-другому і зробив отакі зовсім іншої конфігурації, вони набагато ширші і по довжині вони тепер у мене одинакові, що на першому корпусі, що на другому. Прикладу заводську дошку, дивіться, яка вона. По довжині така сама, а по висоті, бачите, на приблизно на 2 пальці вона буде вища. На заводській тут ще ставиться така п'ятка, я її не став робити, тому що вона мені заважає. Коли плуг стартує, набирає глибину, то виходить цей задній корпус на ній пливе і також досить довго заходить у землю. Метал на саморобних такий самий, 8 мм. Звичайний метал, тут також звичайний і тут також. Думав я робити це все діло з ресор, а потім позвонив один чоловік з мого села, підписник. Каже, я дивився там твоє відео, де ти показував ті зношені польові доски, шукаєш матеріал. У мене якраз така плита є, 8-мм, відріжу скільки треба, приїжджай, забирай. Так що, Володя, спасибі тобі велике за матеріал. Дошки польові з нього вийшли просто бомбезні, краще, ніж заводські. Ну, а як вони будуть себе показувати в роботі, я думаю, всі ми з вами побачимо в наступних відео. Але на польових досках я не зупиняюся, продовжую досконалювати цей плуг. І хочу сьогодні замінити оце заводське опорне колесо, тому що воно замале, завузьке. І коли рихла, скажімо так, земля, то плуг відрегульований на певну глибину, він там провалюється сантиметрів на 3-4, можливо, навіть 5. Відповідно, сідають корпуса глибше, трактори важче, починає буксувати це ліве колесо. Давно думав і все-таки рішив замінити цю всю систему. Гвинт цей залишиться, а колесо ми замінимо на автомобільне. 165x70R13. Мій помічник уже красить, буде синенький такий диск. Розболтовка жигулівська, будемо робити сюди флянець, ступицю. Заводської ступиці в мене немає під цей диск, будемо робити з того, що є. А є у мене такий корпус із 2 підшипниками. Зробимо до нього флянець на 4 отвори. Отак, обточимо, проточимо, наріжемо різьбу, щоб сюди прикручувалось само колесо. Будемо економити, будемо робити, як завжди, з того, що є в наявності, отакі уголки. Оце буде вісь, на якому буде крутитись колесо. Далі кронштейн, тут понаходив, що в мене було. А це так відріжемо і щось тут будемо вже мудрувати тоді.
Ну що, отак у мене вийшло поставити це автомобільне колесо на двохкорпусний плуг. Отак виглядає він. Прикольно виглядає, я вам скажу. Мені дуже подобається. Ще не працював. Будемо все випробувати трошки пізніше. Ззаді отак виглядає. Це вже плуг настроєний. Кронштейн з двох уголків. Оська 30 мм. Там ступиця з двома підшипниками. З другої сторони тут центральна гайка, різьба на 20, розболтовка жигулівська, 98 мм діаметр. От. Крутиться дуже легенько, бачите. От так. По вилянню колеса трошки є, якщо придивлятись, от з цієї сторони майже не видно, а якщо я ззаді стану, то трошки воно виляє. Зверху це все діло виглядає. Тут також два уголки і вони приварені до заводських оцих двох щок. Посилив тут двома косинчиками конструкцію і отам он, з другої сторони, бачите, також таку розтяжку зробив, щоб воно його ніде не вивертало, не крутило. В принципі, на цьому все. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Тестування плуга обов'язково будемо робити, показувати, як воно з цими новими польовими досками він буде працювати. Вірніше, щось його поміняється. Я пам'ятаю, як на старих, трошки там його, якщо тверда земля, коли заїжджаєш, і трошки задок так вже заводило, бо польові доски були зношені, і той плуг вже, ну так скажемо, він опирався об борозну. Тобто це було відчутно. Ну і порівняємо, як воно буде з усім колесом, отаким. Що воно, чи налипатиме, чи ні, чи грузнитиме, чи ні, я не знаю, ще не робив. Ну, хлопці кажуть, що буде класно все. Так що, друзі, мирного вам неба, пока.